зони із початку повномасштабної війни. Перша поїздка відбулася наприкінці минулого року. І наразі це все. Більше новин читайте на порталі nv.ua. Катерина Подольська, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Радіо НВ. Реклама. Х'юстон, у нас проблеми. Якщо у вас проблеми з серцем, Корвалмент заспокоїть і зніме дискомфорт у ділянці серця за 5 хвилин після прийому. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу без застосування. Обов'язково консультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування. Телефон рекламної служби радіо НВ 044-237-0720. Спеціальний ефір на радіо НВ. Триває наш спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. Дякую нашим слухачам, глядачам, що ви разом із нами. До ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, мої вітання, слава Україні. Вітаю вас, Інна, героям слава. Ось чудові просто новини.